ласка, руки, руки, руки. Так, вона яка доброзичлива і, звичайно, в першу чергу... Ми не можемо передбачити цього, але ми на 100% точно впевнені і знаємо, що ми до цього готові. Саме готові для створення безпечних умов наших, для перебування наших дітей, для того, щоб зберегти їхнє життя, спокій і, звичайно, психологічний комфорт. Якщо ми почуємо постріл чи вибух, що треба не панікувати. Ну, мені цей урок дуже подобається. Я багато чого нового дізнався. Ніж? Пережити просто це було дуже важко, коли до тебе вриваються якісь чужі люди, зривають прапор твоєї держави, топчуть його, рвуть. І ну, цей біль від цього часу, це забути не можна ніколи. School 309 is geen uitzondering. Overal in Oekraïne krijgen leerlingen dit soort trainingen, zelfs de allerjongste. En daarbij gaat het er uiterst serieus aan toe. На сучасному етапі захищати державу треба. От, бо хочеш мира, готуйся до війни. Тобто кордони треба захищати наші.